А історичне радіо продовжує мандрівку свою. Містечко Жванець. Хмельницької області або Жванчик. І його костел. Зачаття Пренепорочної Діви Марії. Ми його оглянемо, потім обов'язково сфотографуємо. Костел Римо-католицький. Непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії і Святого Каїтана у місті Жванець. Звичайно, старовинна будівля, 16-17 століття. Бачите, навіть був оточений залишками мурів. Про Юрія Володієвського, Гектора Кам'янецького. Ну так, Жванчик є передмістям. Або воротами до Кам'янця-Подільського. І ось, звичайно, костел теж має вже оборонні риси. Ми бачимо, ось тут вже лежить частина статуї зображення Ісуса Христа. Ось так виглядає сам костел. Відійду трошки далі. Бачите, відразу ж проглядаються оборонні мури костелу. Ось, ви бачите, кам'яні ворота, напівзруйновані. Далі частину дому, мабуть, для богослужінь, які могли використовуватися за різним призначенням, але мають таку більше вражаючу фортифікаційну побудову. Ну, будинок ще так. Можна сказати, що він йшов для якихось потреб господарських, домашніх, можливо як келії, можливо як житловий будинок. Ось він так тут виглядає. На пару кімнат, на жаль, відео не можу передати, як він тут облаштований. Ось оборонна стіна. Можливо, це свідчить, що це і залишки Жванецького замку. Ось ці невеличкі залишки. Це і є Жванецький замок. Це те, що з нього вціліло. Ось ви бачите грати. Тобто ще, мабуть, на початку ХХ століття він прекрасно функціонував, тому що ці грати збереглися. Хоча, подорожуючи ось костел, подивіться на нього красу, який він гарний, гарно зберігається. Ось вхідна частина. Звичайно цікаво. Можливо, варто пройти далі до середини. Ближче його оглянути. Ось так.
павутиння. Це заросло. Тож не знаю, чи потрібно сюди вторгатися в ту місцину, яку вже окупувала природа. Ось костел. Ось споруди при костелі. Ну, поки що ми бачимо, що замкових ознак тут немає. Але ось ці споруди в такому замковому стилі свідчать про те, що костел носив не тільки релігійний, подекуди і оборонний характер. Ми пройдемо повз нього, подивимося на нижню кладку, спеціально залишено. Можна було пересвідчитися його давності. Можна попити, спустити водички. Далі йдуть знову стіни огорожі. Тобто він був огороджений як господарськими будівлями, так і будівлям якраз оборонного характеру. Статуя Матері Божої. Склади, склепи ми бачимо, так, оборонну стіну. Тобто це все входило так до оборонної стіни, тому що це вже ви бачите, пішли старі бійниці, те, що від них залишилось. І навіть написи на декількох мовах, мабуть, навіть використовувалися і єврейські надгробки. Не цуралися використовувати єврейські надгробки і взагалі надгробки в будівництві. Або це просто така стилізація. Поки що дати відповідь на це ми не можемо. Отож, дивіться репортажі Історичного радіо. З вами Сергій Ільчишин, Жванець, костел Святого Зачаття Пренепорочної Діви з виглядом на ріку Дністер.